Сьогодні таємним голосуванням було обрано голову Хмельницького міськрайонного суду Тетяну Бацуцу. За неї проголосували 24 судді з 29 присутніх. Обрали також заступника з кримінальних справ Валерія Слободяна та цивільних справ Олександра Палінчака. Слободян Валерій Степанович – 19, Палінчак Олександр Миколаєвич – 18 голосів. Тетяну Бацуцу двічі обирали головою Хмельницького міськрайонного суду у 2017 та 2020 роках. До того, як посада стала виборною, вона очолювала суд з 2009-го. 6 квітня цього року головою суду обрали Бориса Продана. Свою заяву на дострокове звільнення з посади голови Хмельницького міськрайонного суду Борис Продан прокоментував так. На сьогоднішній день з посадою судді до голови суду я не зовсім справляюся, оскільки трошки не сказує. Своє обрання Тетяна Бацуца коментує так. Тих, кого обрали, вони зняли свої кандидатури. Законом це передбачено. Після цього, як я стала суддею, передбачено, щоб я була знову, ну, не перешкоджає закон, щоб я була знову обрана головою. В принципі, то, що висували мене, я не заперечую. Десь теж думала про те, що так буде. Координаторка проєкту «Про суд» Катерина Будко каже, така практика обрання суддів не нова і набуває популярності. За законом, суддя не може займати посаду голови протягом більш ніж 2 разів поспіль. Однак судді знайшли лазівку. Вона виглядає так, що після того, як якийсь суддя з 2 рази був обрався на посаду голови, обирають іншого кандидата, який не був головою до цього. І через деякий час, дуже короткий проміжок часу, проводять знову вибори і знову обирають ту людину, яка до цього 2 рази поспіль уже займала крісло судді. Однозначно, це такі дії суддів має також оцінювати і Вища рада правосуддя, зробити такий висновок щодо того, чи можливо суддям використовувати ось такі лазівки, тому що така практика використовується не лише в Хмельницькому, але й в інших судах, і вона набуває все більшої популярності. На запитання, чому після обрання у квітні нового голови не замінювали табличок, Тетяна Бацуца каже. В нас, повірте, немає фінансування, щоб це все. Це ж гроші. Там і є ті, які вже давно не працюють. Це до того голови, який там працював, можете задати питання. Ну, в нас немає коштів на це. Михайло Жила, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.